Доброго вечора. Це програма Prime Аналітика. Я її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії кандидат політичних наук Ростислав Балабан та політолог Костянтин Матвієнко. Я вас вітаю і найближчим часом будемо говорити про таке. ДБР скерувало до ГПУ проект повідомлення про підозру Порошенко та просить зняти недоторканність. Голову управління «Укрексімбанку» звільнили з-під варти. Ляшку вручили підозру за бійку з Герусом. Державне бюро розслідувань скерувало до Генеральної прокуратури проект повідомлення про підозру Порошенко і просить зняти з нього депутатську недоторканність. Підозра п'ятому президенту, нагадую, Петру Порошенку. Про це йдеться на їхньому сайті бюро, Державного бюро розслідування. Документ підготували в рамках досудового розслідування кримінального провадження щодо можливого неправомірного впливу на проведення конкурсу з добору кандидатів для призначення членів Вищої ради правосуддя у березні-травні 2019 року. Крім цього, слідчі ДБР направили до прокуратури проект подання до Верховної Ради про надання згоди до притягнення до кримінальної відповідальності п'ятого президента України, який є чинним народним депутатом. Отож, пане Ростиславе, пане Костянтине, тема скандальна, тема, напевно, що вона буде протягом тижня обговорюватися. Перші ваші рефлексії, коли ви це почули? Що в цьому є? Піар, намагання догодити новій владі, чи все ж таки намагання побороти косяки минулої влади? Нічого дивного в цьому немає. Можливо, крім Леоніда Кравчука, всі інші президенти України так чи інакше піддавалися кримінальним переслідуванням. Ми пам'ятаємо Леоніда Кучму по справі, яка стосувалася Гонгадзе. Ми пам'ятаємо і по Ющенку, там виникали до нього питання, цілий ряд питань, але все ж таки Ющенка, Янукович меншою, набагато меншою мірою переслідував, тому що у них була домовленість. Що стосується самого Януковича, то він навіть таку от, що до нього було застосовано таку унікальну процедуру, як заочне судочинство, і от врешті Петро Порошенко. Власне, та справа, про яку ви зараз говорите, йдеться про неправомірний, на думку слідства, указ Порошенка про призначення двох членів Вищої ради правосуддя. Якщо справді це мало місце, і та фабула, яка зараз оприлюднена, а саме, що Порошенко всупереч конкурсним процедурам і іншим законодавчим вимогам справді здійснив ці дії, які йому інкримінуються, ну що ж, це тоді кримінальна справа, і вона має бути доведена до кінця. Нічого дивного. Дякую, пане Ростиславе. А ви як в цьому вбачаєте? Власне, пан Костянтин сказав, що це у нас така вже українська традиція, що попередник, вірніше наступник свого попередника починає притягувати до кримінальної відповідальності. Чи дійсно ви вбачаєте в цьому порушення, чи все ж таки намагання якогось там політичного піару, чи якихось політичних дивідендів? Ну, давайте будемо відверті. Насправді, це досить позитивна характеристика політичної системи, що у нас можливо все. Тобто у нас, навіть якщо ти був президентом або будь-яка інша висока посада, а ти не маєш імунітет пожиттєво. Тобто ти не стаєш богом, не стаєш там ідолом і так далі. Тобто судовий процес може і може розглядатися. Це позитивно характеризує політичну систему. Це по-перше. По-друге, такий негативний образ Порошенка – це частина обіцянок пана Зеленського. Це частина його виборчої кампанії, тому що виборча кампанія будувалась на демонічному образі Порошенка. Тому я ще деякий час тому назад прогнозував, що демонічний образ Порошенка буде підтримуватись ближчим часом. Чому? Тому що тільки зникає з політичної арени негативний образ Порошенка, і рейтинг, те, що називається Зеленського, «Слуги народу» і «Іже з ними», розмивається, тому що він нічим не об'єднується. Він об'єднується виключно негативним образом попередників і будемо їх сажати. От. Треба розуміти суспільству про те, що запит на сажати і справедливість – це дві різні теми. Тому надзвичайно важливо, що якщо є претензії, вони мають бути розглянуті і 100% доведені. Інша історія, що тут не виключається в тому числі піар, і ця тема буде гратися ну, не менше рік. Тобто, якщо навіть ця справа буде закрита, будуть знаходитись інші, тому що, ще раз підкреслюю, поки існує негативний образ Порошенка,
в якийсь спосіб більш-менш зберігається рейтинг Зеленського. Відсутній такий негатив і все. Ми не маємо про що говорити про, ну, про діючого президента. Дякуємо вам. А, пане Костянтине, от зараз ми зачепили теж цю тему, що, ну, пан Ростислав сказав, що це така традиція. І це вже кілька справ. Ну, наскільки я знаю, це вже 13-та кримінальне провадження, яке планують порушити проти проти колишнього попереднього президента України, п'ятого президента України. При тому всьому ми бачимо, що паралельно йдуть арешти там і по банкірах, і тому подібне. Ви вбачаєте, що ДБР може ризикнути і дати якусь таку підозру, яка може бути тільки на політичну догоду, а не може бути обґрунтована фактажем? Чи все ж таки, отак як тобто політичний піар, чи все ж таки ви вважаєте, що дійсно це був злочин і неправомірне призначення представників Вищої ради правосуддя? Пане Руслане, як законослухняний громадянин, я, по-перше, не можу говорити про те, був злочин чи не був до того часу, поки суд не постановив, що злочин був чи злочину не було. Це перше. Друге, я вважаю, що всі оці кримінальні переслідування, які зараз мають місце, ви згадали справу банкірів, принаймні, двох, там можна згадувати ще багато інших справ. Ми ще поговоримо сьогодні про це. От ви знаєте, мені про це цілковито не цікаво говорити. Про що мені говорити цікаво? Перше, це про прийнятий у першому читанні закон про продаж землі. Оце головне питання, яке зараз суспільство буквально збурює. І от намагання затулити цю обставину всякими там кримінальними переслідуваннями чиновників колишніх режимів, мені не цікаво. Мені цікаво говорити про розведення військ, про повернення українських катерів Російської Федерації, про ймовірну зустріч в нормандському форматі 9 грудня. Так само я вважаю, що нам давно вже час дати відповідь на питання, а що буде з опаленням, з цінами на газ. Тобто це от я навів ієрархію тих тем, які направду становлять радикальну важливість для суспільства. Що стосується, справді, в українській оцій поточній політиці дуже багато різних таких смішних обставин. Там ДБР, НАБУ, СБУ, ГПУ, САП і таке інше, і таке інше, і таке інше. Так, вони один за одним там ганяються, б'ють по хвостах в цих всіх обставинах. Якби я зараз ставив би питання, припустимо, про згаданих вами банкірів, мене цікавить, куди поділося 100 банків. І що буде з Приватбанком? Чи пам'ятаєте цю статтю Коломойського в «Нью-Йорк Таймс»? Тому я, палко, вас закликав забути про пана Порошенка, як про нього незабаром забуде українське суспільство, якщо, звичайно, прокуратура нам про нього не нагадуватиме. Але не це зараз головне. Ну, я розумію, можливо, просто близькість вашого, географічна близькість вашого телеканалу до прокуратури, а саме до її слідчого управління, очевидно, спонукає говорити і про це. Але ви так само близькі і до Києво-Могилянської академії, то, може, все-таки про більш високе поговоримо? Я не проти того, щоб говорити, і ми будемо сьогодні ці теми обговорювати, але мені здається, що порушення, навіть підозра, вручні підозри колишньому президенту, це топ-новина. Печерський районний суд міста Києва звільнив з-під варти голову управління «Укрексімбанку» Олександра Гриценка і обрав йому запобіжний захід у вигляді застави у майже 3 мільйони гривень. Хоча Генеральна прокуратура просила взяти банкіра під арешт із можливістю внести застави у 100 мільйонів гривень. Тобто в 33 рази менше. Нагадую, в неділю у ЗМІ з'явилося повідомлення про буцімто викрадення Олександра Гриценка, керівника «Укрексімбанку». Пізніше СБУ дало роз'яснення, що банкіра ніхто не викрадав, а його затримали за підозрою сприяння легалізації доходів, отриманих незаконним шляхом посадовцями часів Януковича. У Службі безпеки підкреслили, що банкіра затримали відповідності до вимог законодавства, йому забезпечено право на захист і спілкування з адвокатами. Олександр Гриценко очолив «Укрексімбанк» 2014 року. Пізніше був одним із претендентів на посаду голови Нацбанку України після рішення Гонтарєва піти у відставку. Пане Ростиславе, бачите, ну реально, життя нам підкидає такі теми, які мають стосунок до колишніх наших президентів. Зараз підозра буцімто у сприянні легалізації доходів чиновнику часів Януковича. Але ми розуміємо, що коли оголошена підозра ще 96 людям, з них 5 високопосадовцям тодішньої адміністрації президента, уже часів
Порошенка і п'яти головам обласних адміністрацій, то ми розуміємо, що життя багатше і назріває щось цікаве. Ні, ви знаєте, я спокійно сприймаю. Чому? Тому що у нас вже були такі практики, коли для демонстрації успішності реформ чи змін в правоохоронній системі працювали на статистику. Да? Що мається на увазі? От покажіть посадки, покажіть затримання, покажіть. Кого? Не цікавить кого? Покажіть. Ну дивіться, Укрексімбанк, керівник, навряд чи він підписував якісь документи. Навряд чи. Так? А якщо йде затримання по такій серйозній справі, то це те, що називається пакетне. Тобто, а хто з ним разом? Хоча б чоловік 5-10 мінімум. Їх немає. Слідуючий момент. Документи зберігаються там в кращих ідеальних варіантах 3 роки. Да? Тобто вже минуло ціла каденція президента Порошенка. Ну, пане Славе, даруйте. Йому інкримінується діяння, яке стосувалося періоду, коли він не був на посаді. Він з 14-го року на посаді, а відмивання грошей часів Януковича, цих 8 мільярдів доларів, було раніше. Так що от на цьому можна просто завершити. Ну, і так далі, думаю, так далі. Тому, тобто тому є. І зменшив 30-ро заставу, да. Тому що білими нитками. Да. Коротше кажучи, два політологи пояснили, от, а уявіть, якщо тут ще буде два адвокати, от, ну, про що говорити? Тобто, якщо та як сьогодні, наприклад, так само Дубневич у суд арештував все майно, а це мільйони-мільйони доларів. Це незручно, але арешт це не означає конфіскація. Арешт це означає, що ви можете жити в своєму приватному будинку, виходити, а можливо це ще краще. Я так розумію, що не стільки будинку, стільки бізнес-активів. Будь-що. Ви не можете, там, умовно кажучи, продавати, але ви цим користуєтесь. Якщо ваша машина в арешті, ви на ній їздите, ви не можете її продати. Це гарантія від рейдерського захоплення. От я хотів завершити це речення. Деякі бізнесмени до цього використовують це проти себе. Для чого? Для того, щоб забезпечити недоторканність майна. Там от правильно колега сказав, що антирейдерство. Да? Дають, ну, є безліч варіантів, я думаю, що юристи краще це пояснять. Я зараз хотів би, це з економічної правди, хотів би зачитати, що після повідомлення ГПУ у ряді ЗМІ, близьких до олігарха Ігоря Коломойського, з'явилися фотокопії підозри до екс-голови НБУ Валерія Гонтарєва, заступника голови адміністрації президента Олексія Філатова, нагадую, це часи вже Порошенка, бізнесмена Сергія Курченка, це часів ще Януковича, який зараз курує, ну так кажуть, курує торгівлю вугіллям з непідконтрольних українській владі частин, індустріальних частин Донецької та Луганської областей, і екс-голові адміністрації президента Бориса Ложкіна і Костянтина Стеценка. Це теж бізнесмен тих часів ще Януковича. Тобто тут йде таке переплетення, і я бачу, що влада хоче, а правоохоронні органи, ну, як правильно пан Костянтин замітив, що вони один другому тільки, замість того, щоб боротися з корупцією, вони, по суті, взаємопоборюють один другого, бо їх же стільки на плодлісті, НАБУ, простому народу це важко дуже роз'яснити. Вісім антикорупційних установ. Ну, власне, і ви бачите, вони борються один з одним, але при тому всьому, мені здається, що тут вони в цій погоні за тими жареними, або знову ж таки, я припускаю, у бажанні догодити новому президенту і новій вертикалі влади, можуть робити такі політично замовні справи, які потім, як пан Ростислав сказав, дійсно лускають, як мильні бульбашки. Ну, дивіться, саме створення і ДБР, Державного бюро розслідування, і НАБУ, Національного антикорупційного бюро України, воно мало, от справді, дуже такий політичний характер, причому під пильним оком наших західних партнерів і Сполучених Штатів, і Європейського Союзу. Наші західні партнери свято вірили, що чим більше вони наплодять оцих от органів, які будуть пантрувати корупцію, тим менше буде корупції в Україні. Направду ж виходить, і це, я думаю, що українським громадянам цілком зрозуміло, тобто якщо ви поставите замість одного деїшника на трасі, який буде там, як це було колись, зараз цього менше набагато, слід визнати, знімати штрафи собі в кишеню з тих чи інших порушників, то вони думають, що якщо їх там буде багато, то буде один за одним буде слідкувати і менше буде таких от неправомірних дій. Направду, в цих самих установах, ви ж зауважили, вони вже не починають один в одного проводити там обшуки і арешти. Я хотів би заперечити, коли два гаїчника замість одного ставити, воно дійсно просто збільшує розмір хабара. Але коли поставити з різних відомств, часто густо вони не могли між собою домовитися, і це як це не
не звучить парадоксально, але це дозволяло притягнути порушника до відповідальності. Я от тут я з вами не погоджуся, тому що я багато вже я українською політикою зайнятий, мабуть, уже чверть століття. То я бачив різні установи, різні органи місцевого рівня і державного рівня. І мушу вам сказати, що чим більше ви плодите бюрократії, і чим більше ви плодите контролерів за бюрократію, а тепер що в нас так звані громадські активісти навчилися і собі здійснювати контроль за контролерами, тим більше ми маємо проблем з тим, що собівартість державної послуги неймовірно зростає. От навіть якщо взяти по-білому, так, от уявімо собі, коли ми збільшуємо, от що таке держава? Держава – це набір сервісів. Коли ми збільшуємо кількість тих, хто ці сервіси надають, то у вас собівартість, ну, якщо ви на конвеєрі просто поставили багато більше людей, то у вас, відповідно, треба їм платити зарплату. Отже, собівартість послуги зростає, а якість послуги залишається на тому самому місці. Тому, як на мене, то наші західні партнери на самому початку правління Порошенка, а раніше ще на початках правління Ющенка, пішли хибним шляхом. Замість того, щоб створювати прозорі механізми, саме механізми отримання цих державних послуг, вони абсолютно намагаються наплодити просто велику кількість контролюючих інстанцій. От, не з американської моделі? Оті всі центри надання послуг, це ж американська модель? В американській... Так, центри надання... Самі от центри надання послуг, вони працюють достатньо ефективно. Я бачу, в Грузії вони працюють. Ефективно. В Україні вони теж працюють. Я нещодавно оформляв закордонний паспорт, уже цей з біометричним контролем, то це в мене зайняло, ну, мінімум часу. Просто, навіть смішно сказати, десь не більше години на все про все. Тобто це порівняння з тим, коли я оформляв попередні паспорти, коли це днями але в Америці, в Сполучених Штатах є спеціалізована прокуратура, наприклад. Так само вони хотіли створити САП в Україні, і бачите, САП поборює тільки НАБУ. В Сполучених Штатах тільки спецслужб 5 штук. Сполучені Штати – це наддержава. Але вони наш куратор. Вони наш куратор? Ні, вони співкуратор. Тому що так само Росія претендує на кураторство Україною, так само Європейський Союз на нього претендує, так само претендують і Сполучені Штати, бо Україна справді дуже смачна країна. От наведемо такий простий приклад. Наші друзі у Зеленського прийняли закон про приватизацію землі. І от на сьогодні, чому спочатку не створити електронний кадастр, а потім прийняти закон? Ні, що вони роблять? Вони приймають закон, і з 20 жовтня наступного року земля, вся земля. Такі були вимоги Міжнародного валютного фонду? Не було таких вимог Міжнародного валютного фонду. І, між іншим, якщо ви зауважили, то і Міжнародний валютний фонд, і Світовий банк просто застерігав від запровадження обвального ринку землі в Україні. Натомість вони поспішають. Чому вони поспішають? Тому що, крім 27 мільйонів гектарів у пайщиків, є ще 10 мільйонів гектарів державної землі, смачної, рівної, чорноземної, не в ярах. Це землі Академії наук і інших установ. І от поспішають саме з цим, тому що якщо земля в Європейському Союзі приблизно в середньому коштує 20 тисяч євро, це я ще занижую, 20 тисяч євро за гектар, то в Україні це максимум 1 тисяча євро за гектар. От ціна питання – ці 10 мільйонів гектарів. Ми їх не бачимо в кадастрі, ми не бачимо, хто є кінцевим власником, ми не бачимо, хто їх зараз використовує і необліковане зерно, і технічні культури вивозить за кордон, а це жива валютна виручка. І ось цього ні наші з вами НАБУ, ні наші САПи, ніхто інший в упор не бачить. Хоча, якщо просто перевірити порядок землекористування, то в порівнянні з справою, яку вони порушують проти Порошенка, навіть в матеріальному вимірі, це небо і земля. Дякую. Ви знаєте, ви коли мені сказали, що підглядати за підглядаючими, я собі згадав такий... Назирати за назираючими. Я нагадав, є такий анекдот, такий по-рубоцький трохи, але люди дорослі дивляться, що кажуть, що розцінки у будинку терпимості, тобто у будинку розпусти, там одне діло, коли переспати з жінкою за послуги, друге діло – підглядати за тими, хто спить. А ще в 4 рази дорожче – це підглядати за підглядаючим. У мене тільки одне питання. Це в легалізованому, як пропонують у Зеленського, легалізувати такі будинки, чи все-таки в нелегальному? Ну, якщо Зеленський пропонує і розпусту легалізувати, і, наскільки зрозумів, наркотики легкі легалізувати. Пане Ростиславе, ми зачепили, ну, дійсно, це тема, яка тільки назріває, бо буквально 5 хвилин тому Порошенко прокоментував, що він мав офіційний, узгоджений візит до Туреччини, змушений був скасувати, він повернувся для вручення ДБР йому підозри. Ну, звісно, він каже, що це політична дурня і тому подібне.
От як ви вважаєте, з іншого боку, він не боїться і показує тим таким чином, що це все політично заказушне, що це все може луснути? Ні, ну він взяв на себе ковдру політичного лідера, так? І, безумовно, я переконаний, що у будь-якої людини є переживання, навіть якщо ти там прогарантований і депутат, і голова фракції, і так далі, будь-що інше, все одно є певні упередження. Да? І я думаю, коли свого часу Кучма йшов теж на, як правильно сформулювати, допит. Чи, на допит. На допит, допит. Да? То я думаю, що до того, як Кучма пішов на допит, були переговори, дзвінки, гарантії Пінчука і будь-кого там іншого. Да? Тому що хто знає, як завершиться, коли ти перетнув цю... Ну, більшість виборців Зеленського, вони вимагали розправи над Порошенком. Але... Голосуючи за Зеленського. Але... Ну, пам'ятаєте, він казав, я твій вирок на дебатах. Ну, це красива формула, я твій вирок, політичний вирок, чому ні? Він виконав цю місію, тобто він вирок, він виграв з колосальним відривом, і фракція... Європейська солідарність не така велика і не така значима в парламенті. Тобто її законопроекти навіть не розглядають. Це неправильно, але навіть вони не можуть чомусь заперечувати. Так? Тобто вирок політичний вже відбувся. От. Люди, звичайно, в такій масовій культурі, я ще раз підкреслюю, дивіться, трошечки попахує большевізмом. Чому большевізмом? Тому, коли більшовицька влада заходила на Україну, да, то що робили? І це подобалось теж. Я хочу людям сказати, що це теж подобалось. Директива Леніна. Розстріляти, точніше не розстріляти, а повісити, щоб всі бачили, 100 зажиточних селян. Щоб бачили, щоб вас не тянуло до землі, щоб ви не хотіли заробляти і так далі. І людям це теж подобалось. З одного боку страх, а з іншого подобалось. Тобто у нас дефективний абсолютно в суспільства запит на посадки. Дефективний. Чому? Тому що топ осіб не посадять, а діде, шановні громада, ті, хто сильно за це голосував, діде якраз до вашого зятя, внука, тьощі, дочки і так далі. Тобто у нас має бути запит на справедливість. І от як колега сказав правильно, ми не маємо права казати прав, ні прав. Рішення суду. Інше питання, що ми цьому суду маємо довіряти, 99,9%, так? От, але... Кінцеве слово – це рішення суду, докази і так далі, і так далі. А ось у нас проблеми. Пан Костине, ну, на прикладі тих, які сиділи, ну, в таких політично замовних справах, наприклад, та сама Юлія Тимошенко чи Луценко, вони потім успішно поверталися в політику і доволі успішно там, ну, протрималися. Дивіться, пане Руслане, передусім. І Юлія Тимошенко, і Юрій Луценко, от вони справді переслідувалися режимом Януковича. Це була очевидна помста. І у випадку з Юлією Тимошенко, да, 4 палати Верховного суду України, розібравши, там, по-моєму, чоловік 80 суддів, розібравши всю от, доказову базу, яку прийняв суддя Кірєєв, не лишили від неї каменя на камені. Тобто тут є... А заочне правосуддя проти Порошенка – це хіба не помста Порошенка? Доручте, ви мали проти Януковича. Заочне правосуддя проти Януковича – це хіба не помста Луценка і Янукович. Тобто, ну як, не Луценка, а більше Порошенка. Ні, і Луценка в тому числі. Якщо вас цікавить цей третьорядний епізод української історії, то гаразд відповім. Їм було потрібно і Порошенку, і Луценку не так помститися Януковичу, як дати хоч якийсь результат. Тому що на Майдані, ну, за інформацією волонтерів, близько 700 загиблих людей. А потім війна Росії проти України. А там уже десь до 15 тисяч. І це все спусковий гачок, це все те, що суспільство пред'являє Януковичу. Тому вони хотіли показати, що вони щось роблять. Але ми розуміємо, що заочне правосуддя – це як даруйте мертвому припарка. Тому що Янукович ж ну, не поніс реальної відповідальності. І чи той вирок, який постановив цей заочний суд, чи він стосується справді тих реальних обставин, які б треба було б інкримінувати Януковича? На думку багатьох, Янукович відпіарився. Реально, що він... Ну, ви ж розумієте, що рейтинг Януковича жодним чином зараз не можна вважати ну, мінімально пристойним в Україні. От справді, Юлія, те, що ми зараз бачимо, що родина Луценків залишає українську політику, то Юлія Тимошенко, вона ж могла виїхати з країни. Мала. Ні, вона залишилася. Вона пішла, вона знала
на що вона йде, і на що вона наражає родину. І вона, і ви знаєте, що чоловік же був заарештований. Вона залишилася. І от на сьогодні Тимошенко залишається провідним політиком України. І бачите, вона не боїться. Вона знову йде на цей от як хвилеріз, зустрічає хвилю. Так Тимошенко зустрічає цей вал продажу землі, вал підвищення цін на комунальні послуги. Сьогодні Тимошенко звертається до Конституційного суду з вимогою визнати неконституційним той законопроект, який прийнятий в першому читанні, який стосується продажу землі. Чому вона так діє? Тому що вона чудово розуміє, що головним ресурсом країни є земля. Вона з цієї країни, якщо не поїхала тоді, коли її переслідували і пішла в в'язницю, не поїхавши з країни, очевидно, що вона з неї їхати не збирається. А якщо вона з неї їхати не збирається, вона хоче її зробити все-таки цивілізованою, потужною країною. І цим є саме от одним з цих ресурсів для того, щоб країна стала нормальною, є земля. Що збираються зробити у Зеленського? У Зеленського збираються землю в українців забрати, як я про це говорив в своїй попередній репліці. Тому це відповідає на ваше питання. От яким чином повернулося в політику Тимошенко зі змістами і відповідальністю? І Луценко, який зараз залишає українську політику, я думаю, і кордони України залишає, назавжди. От тут, як можете, ви поінформуєте глядачів, бо я не зовсім впевнений, що він залишає кордони. Тобто він залишає територію країни? Ну, кажуть, що ніби ці курси, і де він там... А він вже з курсів приїхав. Так, вже повернувся. Що... І навіть, що... Він сьогодні дав інтерв'ю «Українській правді», навіть сертифікат показав, що він закінчив ці курси. Пане Ростиславе, ну, до речі, я тут з усім погоджуюсь. Єдиний момент, що все ж таки чоловік Тимошенко, він якби там була ситуація... все-таки він там не за політику сидів, там був трошки інший. Його, можливо, в таких випадках взагалі сім'я політичних діячів страждає. Це є на своєму прикладі. Скажімо, коли я, як в'язень сумління, був заарештований, реально від цього і мама, діти мої, дружина, від цього всі страждають. Але це вже така наша доля. Ну, бачите, ви сказали не за політику. Просто так збіглося, так, що от вони почали переслідування Тимошенко, і тут раптом з'явилася справа чоловіка, яка не з'являлася ні до, ні так ні само, після. Як і... Ну, між іншим, він так само виправ даний, так що можна вже дати відповідь на це питання. Пане Ростиславе, до цієї ж теми, от як ви вважаєте, ймовірний виграш справи і розгром прокурорів потім на суді, коли вже буде підозра ДБР конвертована в обвинувальний акт Генпрокуратури, яка, ну, відповідно, буде підтримати обвинувачення? Там дуже багато різних епізодів. Ну, насправді, моє інтуїтивне відчуття, да, тобто ми не можемо послатися зараз на цифри, але є такі методи дослідження, коли спираються там на думку, на експертну думку, на інтуїтив. Мало ймовірно, якщо коротко відповідати. Тобто ця справа буде тяглою, вона буде час від часу спливати в інформаційному просторі, але її, як я бачу, зараз місце. Тобто, ану, хлопці, придумайте щось таке, що заглушить ключове проблемне питання – яке недообговорене, незрозуміле і так далі. Приватизація землі. От те, що колега говорить про приватизацію землі, що може перебити? Секс-скандал не перебиває. Ще якась дурня не перебиває. Якщо там хтось вийде і розінеться голий, не переб'є. Особа номер один попередньої політики, ну, президент, да, давайте справу проти нього, оголошуємо, все. І ми зранку сьогодні не говоримо про землю і... Караван йде тим часом. Шановні, але ж є і обратка, так би мовити, бо якщо, скажімо, завідомо не підкріплено нормальною доказовою базою, і ця вся справа як лусне, то тоді іміджеві, неминучі іміджеві втрати для команди Зеленського. Ви знаєте, команда Зеленського дуже самовпевнена, і вона абсолютно не розуміє, що таке іміджеві втрати. Але от в даному разі, от я провів би аналогію з тією, от як переслідували Кучму. Кучма – це Пінчук, так? І справу Гонгадзе то піднімали, то вона трошки призупинялася, то знову піднімали. У випадку цієї справи незаконного указу, я добуюся, що доказова база там достатньо прозора. І, відповідно, колись, ну, давайте такий певний інсайт, зустрів я зразу після першого туру виборів президента, коли вже було зрозуміло, що Зеленський виграє в другому турі, зустрів я одного провідного діяча цієї команди і запитую, а що ви тепер будете робити з Порошенком? Посадите? Він каже, ні. Ми його розкуркулимо.
Тобто, про що йдеться? Йдеться про величезні активи Петра Олексійовича, тому що на свій жаль, Петра Олексійовича, він на всіх своїх посадах продовжував займатися бізнесом. От він розумна, дуже працездатна, освічена людина. Міг для країни зробити дуже багато всього хорошого. Але, на жаль, він це в один тур обрався. Але він цей шанс втратив. Це, якщо хочете, очевидно, клінічний якийсь прояв. Тому що от намагання загрібати докупи в одні руки, як казав один з героїв Карпенка Карого, воно, звичайно, погано на ньому позначилось. Так от, я думаю, що у нього є опонент, який давав нещодавно інтерв'ю «Нью-Йорк Таймс», пам'ятаєте, він сказав, що от візьмемо 100 мільярдів у росіян, і російські танки стануть під Вроцлавом і Варшавою, ні, під Краковом і Варшавою, і НАТО буде купувати памперси. Звуть цього діяча Коломойський. Так от у нього такий самий інстинкт, таке саме бажання все гребти до себе. І от ми зараз в цій кримінальній справі, якщо вже ви наполягаєте, щоб ми стільки часу приділяли в цій передачі згаданої обставині, то я думаю, що вона буде інструментом розкуркулення Петра Олексійовича. Я, до речі, хотів би звернути увагу, що буцімто нова влада приходила до влади з тим меседжем, що вона не буде брати собі за основу методи боротьби з опонентами попередньої влади. І тут ми бачимо, що йде дуже все гладенько. Стосовно ж видатного діяча Ігоря Валерійовича Коломойського, я хочу... Це і повертаючись до нашої теми, власне, що тема арешту і сьогодні звільнення під заставою Олександра Гриценка. Уявіть собі, підконтрольне Ігорю Валерійовичу агентство «Уніан», посилаючись на заступника начальника департаменту міжнародного правового співробітництва, кримінальних провадженнях Костянтина Кулика, пам'ятаєте, сумно чи славно звісний в лапках Костянтин Кулик, і екс-голові адміністрації президента Борису Ложкину і заступнику голови адміністрації президента Олексію Філатову, який, кажуть, що він курував навіть всі справи по політичному замовленню по опонентах Порошенка, нібито їм теж, бачите, оголошено, це Уніан не випадково сказав, оголошено підозру, уявіть собі, дуже важкий злочин проти держави, за фактом сприяння злочинній організації та легалізації відмивання грошових коштів у розмірі понад, увага, 440 мільйонів доларів, американських доларів. Ну, в принципі, відмивання. Ні, ну якщо чесно, то не така велика цифра. Я вже так трошечки напрягся, думаю, зараз скажете мільярдів, щось ні, таке. Ні. От, я думаю, для глядачів. Ні, звинувачення, підозра така і звинувачення в такому, це ну, надзвичайно серйозне. Просто... Давайте тоді вже достеменно. Отриманих шляхом операції купівлі-продажу майнових та корпоративних прав групи компанії «Український медіахолдинг», співвласником якої на момент проведення цих операцій був Петро Порошенко. Уявіть собі, тут дійсно пан Костин сказав, що зауважив, що до 2014-го Гриценко взагалі там не... Тобто реально копають під той час, коли Порошенко ще працював в уряді Януковича. І це при тому називається, що притягнуть до відповідальності чиновників часів Януковича. Може бути. Ні, але може бути друга історія. Насправді ж справи вони живуть. Тобто ця справа і будь-яка інша, вони не з'явилися сьогодні. Да? І, можливо, стара команда, яких, до речі, які пройшли люстрацію і позвільняли, яких нових фахівців немає, а старі папочки стоять. І молодим хлопцям сказали, давайте. Вони повитягали старі папки на поверхню, і от маємо такі справи. Чи буде розслідування, чи будуть факти за цим, ну будемо дивитися. Я дуже сумніваюся. Навіть при наявності, що теоретично могло бути, ну що мається на увазі відмивання, не сплата податків, да? могло бути, але за такий величезний період часу, чи збереглися документи, які обставини. Як правило, це ми так, знаєте, прості люди. І саме цікаве, що Костянтин Кулик, непотопляємий Кулик, який, ну, я взагалі шокований, настільки вони, бачите, в Генеральній прокуратурі, як то кажуть, рука руку миє, ну, там же ж і мої колеги-журналісти робили такі резонансні журналістські розслідування. Будь-то і все є, там, де чітко там об'єкт злочину, знаряддя. Ну, тобто, все в купочці. Все готово, а зараз цей чоловік лишився при новому складі у команді Руслана Рябошапки і ще й... Ну, Рябошапко оголосив, що він не бачить Костянтина Кулика з 1 січня наступного року в своїй команді. Ну так, він буцімто не пройшов цю переатестацію. Так.
Цікаво. Ну, знаєте, цікаво, ви згадали там про цифри, да, 440 мільйонів доларів. Ну, от Гонтарєва знищила більшу половину української банківської системи. З 180 банків лишилося 80. Сотня десь зникла. Стоїть питання і до Петра Олексійовича, і до Гонтарєвої, і до інших високопоставлених чиновників. Де кошти рефінансування? Вже відвертим текстом, відкритим текстом пишуть і «Нью-Йорк Таймс», і англійські засоби інформації, що зникло десь на все про все 15 мільярдів доларів. От кудись вони розчинилися. Ну, я не те, що вам хочу заперечити, хочу вам доповнити, що навіть за часів, коли уряду Юлії Тимошенко, коли так само проводилось рефінансування, і я сьогодні читав велику статтю, інтерв'ю з своїм земляком Ігорем Бахматюком, який має ситуацію по банку «Мрія», ну, плюс його там величезний «Украгро», такий холдинг величезний. Нагадуємо, банк «Мрія» – це банк Порошенка. Ну, але власником був Бахматюк. Я з вами погоджуся, що він з командою Януковича не спрацювався. Але давайте повернемося. Ви сказали, що за Тимошенко теж проводилось рефінансування. І? Продовжимо. Закінчимо просто. Ну, і там теж є багато питань. Куди ділися і хто добирав перелік банків для рефінансування? Шановний пане Руслане, жодних питань там немає. Справді, коли з 5 гривень за долар підскочило до 8, справді виникли проблемні банки. Ну, от Надра, наприклад, Родовід. І до копійки там були повернені вклади населення, депозити були повернені. І кредити, та банк видавали кредити, і це майно все-таки було обліковане і реалізоване, і за рахунок цього майна, зокрема, теж поверталися кошти. Дякую. Ну, питання банків у нас буде, до речі, наступною темою, вже інші телеведучі буде. Пане Ростиславе, зараз... Вибачте, а гості ти самі залишаться? Ні, ви гості теж. Я, до речі, хотів би нагадати глядачам, що можете дозвонитися до нас, прямий ефір, 0800-21-26-20, номер телефону, будь ласка, дзвоніть і задавайте запитання. Пряме питання, пряма відповідь, сподіваюся. І зараз наступна тема. Пане Ростиславе, зараз будете перші її коментувати. Лідеру радикальної партії Олегу Ляшку вручили підозру через бійку з нардепом від «Слуги народу» Андрієм Герусом. Про це головний радикал країни повідомив у своєму фейсбуці та оприлюдив відповідне відео. Підозру Ляшку вручили у Бориспільській прокуратурі сьогодні вранці. Сам Ляшко вважає справу сфабрикованою та наполягає на відкритті кримінального провадження проти Геруса. Давайте послухаємо. Вони звинувачують мене в тому, що я напав на Геруса для того, щоб зупинити його діяльність як державного діяча. Діяльність цього державного діяча полягає у тому, що він є автором закону, якою Україна почала закуповувати російську електроенергію. Наслідок цих дій в Україні завдаються величезні збитки економічній і національній безпеці країни. Ну, звісно, як ви глядачам хочу нагадати, що те, що ви назвали ми головним опозиціонером країни, це таке веселе твердження, можна сказати, в лапках, бо ми знаємо його позиційність, коли голосується принципове питання, як, наприклад, за державний бюджет, як він голосує. Ну, і те, що називалося бійкою, це теж це не є бійка в прямому такому значенні слова, це просто троє охоронців, і разом з Олегом Ляшком зробили відеоролик і... Я хотів би теж, до речі, зауважити, що після вручення цієї підозри Олег Ляшко, він вийшов до журналістів, відповідно, що він теж наголосив, так як годину тому Порошенко, не збирається переховуватися від слідства, ну і також повідомив, що буде домагатися відкриття справи проти Геруса. Ну, ми то в курсі, але прошу пояснити глядачам. А, вибачаюся, у нас є синхрон Ляшка, будь ласка, до цієї теми. Ми вручили ці заяви, я дуже розраховую, що відповідно до закону упродовж 24 годин прокуратурою буде зареєстровано кримінальне провадження за фактами державної зради, вчиненої російським слугою Герусом. Для глядачів ми хочемо ще повторити, що трапилося тоді, власне, що тут називається інцидентом. Інцидент стався ще 6 листопада в залі офіційної делегації ВІП-терміналу аеропорту Бориспіль. Олег Ляшко напав
на Андрія Геруса, звинувачує його в відкритті імпорту російської електроенергії. Правоохоронці за фактом події відкрили кримінальну справу. Події розслідують за статтею «Погроза або насильство щодо державного діяча». Максимальна санкція передбачає до 7 років за ґратами. Сьогодні прокуратура направила до суду клопотання про обрання Олега Ляшку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Засідання призначено на завтра. Буде весело. Пане Ростиславе. Тут є що коментувати, насправді. Да? Ну, давайте говорити, з точки зору людяної поведінки, ну, як людина-людина, да? То побиття, драка, сутички – це непристойно. Ну, це штовханина. Подивіться на плазму. Да, це штовханина. Все, відкинули. Для Ляшка, для Олега Ляшка це прекрасний піар-момент. По-перше, він вийшов в інформаційне поле. Да? Згадали про нього. Ну, згадали, інформація тиждень крутиться. Друге, якщо б проти нього не було позову, чи, як ви сказали, підозри, він би мав би проплатити, щоб цю підозру зробили. Тому що він знову в інформаційному полі, і він переходить в статус такого борця, і вже буде там керувати своїми репутаціями, своїм іміджем. Так? Тут немає важких, навіть от зовнішньо, да, порвали рубашку, от, але немає важких ушкоджень, да, тілесних ушкоджень. І тому це може бути хуліганство. Він не знищував документи, він там не зривав якусь дипломатичну зустріч і так далі. Це хуліганство. Тобто справа потримається виключно на користь Ляшка, іміджево. Так? А щодо Геруса, то він не тримає удар не фізично, не інтелектуально. Він міг би зробити будь-яку репліку потім в ефірі, тим більше належить до партії більшості, на канали може потрапити, відкоментувати так, що від Ляшка не залишити, ну, умовно кажучи, якби в такий інцидент попала ту-ту-ху, я не закликаю, але Юлія Володимирівна, наприклад, Тимошенко, яку згадував, да? То вона б інформаційно так обґрунтувала, що той би був би не радий, що взагалі щось... Вона йому старала, навіть одним словом, пекінець Ахметова. Тому ти маєш відповідати. Ну, тобто, якщо ти політик, да, ти не бієць, не боксер, слава Богу, значить, ідеш в інформаційне поле, пояснюєш, інтерпретуєш і так далі, і так далі. Тому це така от, знову ж таки, мишина возня. Колега абсолютно правий, я хочу його двічі підтримати, про те, що ми занижуємо стандарт от нашої дискусії, нашої розмови. Тобто якась потасовка, щось таке, ну, ділили б там 30 секунд уваги, люди вже розібралися і так далі. Але ми забиваємо все інформаційне поле цим питанням і живемо в такому ну, просторі. Ну, бачите, новина живе там 3, максимум 4 дивіться, доби. Я помітив цікаву історію. От я чесно скажу, що у нас більш-менш заспокійно. Це я вже помітив давно. У нас на травневі свята, до речі, все гаразд з економікою, заспокоюється політичне поле. Чому? Політичний клас виїжджає, розумієте, з-за кордону. От. І у нас економіка, долар нормальний, гривня нормальна, якісь новини нормальні. Потім дивлюся, субота, неділя спокійно. З понеділка, думаю, яке буде от інформаційний вкид, тому що ми цю неділю маємо, понеділок, п'ятниця, щось таке от говорити, знаєте. Ну, там я, але я хотів вам заперечити. Діло в тому, що це трапилося, те, що зараз 26 числа. Ми зараз коментуємо з вами, обговорюємо вручення підозри. Це серйозно, це там не просто хуліганка. Якби це було, так ми думаємо, що це хуліганка. А бачите, стаття є «Погрози і насильство щодо державного діяча». Хоч в подібній ситуації, також можна сказати, вона була бульварна, ну, така жовта, яка подобалася, скажімо, як жовта новина глядачам. Це коли, пам'ятаєте, Аваков кидав стаканом у цього БПП грузина. Саакашвілі. То теж, розумієте, там замах на діяльність глядача, цього державного діяча і тому подібне. Пане Руслане, давайте потягнемо за кінчик цієї нитки. З чого почалося? Почалося з того, що Україна почала імпортувати електроенергію з країни-агресора. Оце найголовніше. І в цьому Ляшко звинувачує Геруса. Чому Україна почала імпортувати з країни-агресора? Тому що для підприємств Коломойського не вистачало електроенергії. Дешевої. Монополістом. Я перепрошую, зараз продовжуйте. Телефонний дзвіночок, це дуже важливо. Наш глядач нарешті дозвонився. Доброго вечора, слухаємо вас, ви в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, задавайте запитання. Віктор із Харківщини. Я хотів би зацікнути, обратити ваше внимання на наші основні національні проблеми. Вона у нас уже длительна. Це, як кажуть в народі, що не начальник, то дурак. Ну, про Ляшка, по крайній мірі, що там балакати, там і так все ясно. А Порошенка, саме головна ошибка була його допущена. Це те, що ні в коїм випадку
нельзя допускати патріотів до влади, тому що со временем вони перевращаються. Дякую вам. Ну, патріоти – це люди. Продовжте, будь ласка. Повертаємося до імпорту електроенергії. Отже, для підприємств Коломойського не вистачало дешевої електроенергії, яку контролює Ахметов. Відповідно, для того, щоб створити конкуренцію на українському ринку, нічого розумнішого не придумали, як піти на поклін до країни-агресора і з неї імпортувати електроенергію. От Ляшко це і інкримінує Герусу. Тепер давайте подивимося, де вони зустрілися. Місце, так би мовити, злочин, який інкримінується. ВІП-зал аеропорту Бориспіль. Направду, і Герус, і Ляшко за те, щоб потрапити в цей ВІП-зал, заплатили чималі гроші. Не пам'ятаю, скільки зараз це коштує. По 4 тисячі, ніби. 4 тисячі гривень, так? Це Герус безкоштовно, а Ляшко платив, напевно. Ляшко, очевидно, платив. Ні, у Ляшка ж була претензія. Хто заплатив? Чи ти особисто, чи держава? Власне, я думаю, що це чудовий привід для того, щоб врешті-решт цей совковий рудимент спецзалів для депутатів на вокзалах і в аеропортах ліквідувати бісом батькові. Це друга обставина. Третя обставина. Значить, що зробила прокуратура? Замість того, щоб констатувати факт хуліганства, звичайно, не передбачалося тримання під вартою, ну, за хуліганку тримання під вартою, вони перекручують це на замах на державного діяча. Так? Ми бачили, що Герус перелякався, бачили, що Ляшко він виріс в дитячому будинку, і він зовсім інакше, він знає, як поводитися в цих суто чоловічих розмовах, які він дуже любить. Ну, ас політичного піару, дехто каже, піар-ас скорочено. А от Герус, тут треба, мабуть, психолога для того, щоб людина абсолютно, очевидно, ніколи не бувала в таких ситуаціях, чи бувала в них в далекому дитинстві. Отже, він теж не міг на це відреагувати. В кінцевому, суховому залишку, що називається, є небезпека того, що Україна повертається в енергетичну залежність від Російської Федерації. Це на тому тлі, що ми виграли кілька арбітражів Російської Федерації, не лише Стокгольмський, що десь близько 22 мільярдів доларів Росія мусить заплатити Україні. З них мільярдів 16 вже доведено. Тобто вже можна арештовувати майно «Газпрому», майно «Аерофлоту», майно інших державних корпорацій Російської Федерації. От цього чомусь наші борці, ні, до речі, ні Порошенко, ні тепер Зеленський, от вони чомусь цих абсолютно зрозумілих дій, щоб поліпшити переговорну позицію України на газових переговорах з Російською Федерацією, бо так чи інакше питання газу до нас стане, щоб нам не розповідали. Да? Нам розповідають, що у нас газ нібито вже словацький, чи швейцарський, чи андорський. Кажуть, що під зав'язку закачаний в підземні насосховища. Нас, спасибі, виручила погода. Ми бачимо, яка погода стоїть в кінці листопада. Раз. Нібито закачено достатньо газу, до речі, на ці сховища претендує і Польща, і Сполучені Штати. Вони всякими способами намагаються, розділяючи українську газотранспортну систему, взяти їх під контроль. Ось це дуже важливо, про це треба так само говорити. Так от, що у нас, оця бійка, про що вона свідчить? Вона свідчить про те, що в Україні назріває нова політична криза. От весь період нашої цієї передачі сьогоднішньої, про що б ми не говорили, але є очевидним, що влада знов пустилася берега, вона знов не може розібратися з собі сама. Ми ще ж не говорили про скандали всередині фракції «Слуга народу». Вона не може розібратися з суспільством, вона не може розібратися з країною-агресором. Тобто у влади між пальцями ця влада сама витікає, нехай вона навіть зеленого кольору. І незримо стоїть постать Ігоря Валерійовича, який нещодавно сказав, що треба дружити знову з Росією. Це при тому, це колишній головний спонсор, який мільйони доларів потратив на створення і фінансування добробатів. Він своє майно захищав. Ну, власне, пане Ростиславе, ну от ми, глядачі, хто в темі, розуміють, що, скажімо, той самий Ляшко, як його назвала колись Юлія Тимошенко, я вважаю, влучно, це пікінес Ахметова. Чіахуахуа. А, ой, припрошую, чіахуахуа. Теж така маленька порода, така гокітлива. Дякую за це поправили. При тому ми розуміємо, що сам Ігор Валерійович домовився не тільки для дешевої енергії, для дешевшу російську електроенергію для своїх ГОКів, так, гірничо-збагачувальних комбінатів, але при тому всьому він реально стає конкурентом Ахметова в електроенергії для населення. Вам, як простій людині і колу ваших близьких, хіба не байдуже чия електрика, якщо вона реально буде дешевше і вона вплине позитивно на платіжки, на тарифи загалом? Ну, дивіться, я в дешеві платіжки, в дешеву електрику для споживача, ну, не те, що не вірю, вона просто об'єктивна, вона об'єктивно не цікава. Вона об'єктивно не цікава, да? А якщо дешева електрика потрібна для
великих компаній, які дуже багато споживають для того, щоб лишатися рентабельним виробництво, да? Багато споживають електрики, і тому треба запустити цю дешеву для збереження рентабельності. Да? Гірничий комплекс, ми знаємо, він самий енергоміський. Да. В тому можливо, там працює ще неефективність, можливо, там радянські ці моделі закладені, що все треба обігрівати і так далі. Тобто гігантська, і вона передбачає цю боротьбу за дешеву. Можливо, частина електроенергії російської піде на, грубо кажучи, для скорості для населення. З якого дива? Хто з якого дива? Для чого? Дивіться, якщо навіть дешева. Населення платить дорого. Дивіться, якщо Ахметов, скажімо, він для того йому треба вугіль, там по якихось тим, там Пенсильванія плюс, Роттердам мінус, там по якихось тих мутних схемах, так, спалити вугілля, і потім. А тут напряму електроенергію береш. Дивіться. Я не буду зараз називати одну компанію, коли була інфляція, так, кожного дня перераховували вартість товарів, кожного дня. От. І потім сказали, дирекція сказала, все, стоп, не встигаємо перераховувати, давай по курсу 40. Тобто у нас курсу 40... З запасом свідали. Да, не було, але був щоденний оце підняття, і наперед перерахували по курсу 40. І залишили таку вартість. Потім гривня відкачує назад. От. А нарада, вартість залишається? Нарада директорів... Підлеглі питають, перераховуємо, які продажі? Продажі зберігаються, остаються. Тобто і по сьогоднішній день залишився, я не буду, вибачте, не маю можливості судитися потім. Унікальна ситуація, коли в нас долар падає, а я підзавіс уже передачі, короткий детектив. Не лише гірничо-збагачувальні комбінати потребують величезних обсягів електроенергії. Нагадаю вам, нещодавно Укрзалізницю викрили в тому, що вона здійснювала майнінг криптовалют. Майнінг, цей процес, вимагає величезних обсягів електроенергії. Так от, чи часом, і в Верховну Раду, як ви знаєте, внесено законопроект про легалізацію криптовалют. От у мене виникає таке напівжартівливе детективне питання. Сьогодні була новина, а може вони вже готуються до майнінгу криптовалют, і тому вони закуповують додаткові обсяги електроенергії? Я не вірю в теорію, у вас є по одній хвилині, власне, під кутом того глядача, якому пощастило до нас додзвонитися, і він сказав, що проблема основна, що до пускають патріотів, ну це, розуміється, чоловік розчарований, але це думка загалом багатьох українців, що розчаровані, що патріоти неможливо допускати. Дивіться, до влади. Це ж такий прагматик, який вміє і в тому числі професійно красти. Вибачте, дуже специфічне питання. А якщо не патріотів, то кого? Тобто людина, може, просто патріотами називає... Ну, я так зрозумів, що таке, коли думаємо перед Гавелом, що або професіонала, який вміє в тому числі і професійно красти, чи, скажімо, патріоти, який не з нуля. Краде. З нуля. Ні, дивіться, от я візьмемо, абстрагуємося від України. Да? От хто такий патріот Америки? Патріот Америки – це та людина, яка працює, сплачує податок. Крапка. Само собою. Якщо ти чи в бізнесі, чи найманий працівник, ти сплачуєш податки, ти патріот. От українські патріоти – це не ті люди, з яких ми проголосували, де в «Слузі народу» 30 безробітних. Не безробітних бомжів, а люди з мільйонними статками, але вони безробітні. У них немає нічого легального в доході, і відповідно вони легально нічого не сплатили. Податків. Да? Є ще проблема, пам'ятаєте, коли перший запис про 2000-й міністр? Да, це у Юрія Павленко було. Отже, відповідаючи на питання глядача. Очевидно, глядач мав на увазі шароварних патріотів. Тобто, власне кажучи, в Україні справжніх патріотів при владі ніколи не було. Тому що і Ющенко, і Порошенко, і Кучма, і Кравчук – це комуністи. Вони були членами Комуністичної партії Радянського Союзу. Їх патріотами вважати дуже, дуже складно, хоча Ющенко намагався Не може бути комуніст патріотом? Не може. Фарбуватися, тому що комуністи відповідають за Голодомор, тому не може. Значить, Зеленський не був ніколи комуністом, але назвати його патріотом теж дуже і дуже складно. Річ не в патріотизмі. Річ в тому, що в Україні справді при владі ніколи не було сумлінних, совісних, що можна сказати, фахівців. От по верхах хапайство, перший запис в трудовій книжці, міністр. Вивчив українську мову, він поняття не має, як керувати тією освітою, але він нею керує. І таки, от візьміть приклад Уляни Супрун. Ну, патріот патріотом, але справді те, до чого дійшла медицина, це сумно говорити. Так, тому технократи, справді компетентні люди мають бути при владі, незалежно від расового, національного, релігійного, сексуальної орієнтації там, і всіх інших позицій, які визначають особистість, має бути просто людина на своєму місці. У нас, фахівців, людей на своєму місці при владі обмаль.
Дякую. І на завершення, ви знаєте, я настільки теж толерантний, як ведучий, я надавав всім голосу. І я навіть всіх, скажімо, депутатів, політиків, міністрів і геїв називаю всіх одним словом. Тобто я настільки толерантний. А нам настав час прощатися із нашими гостями. Цієї години зі мною у студії був кандидат політичних наук Ростислав Балабан та політолог Костянтин Матвієнко. Дякую нашим глядачам. І глядачам кажу до побачення. Наступні дві години для вас працюватиме мій колега Дмитро Василець. Не перемикайтеся.